полюбить мені. Усе, що вони не домріяли у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями вірветься думки мої. Слухайтеся, земле і небо, урокіт страждань моїх. Живім не лише за себе, ми мусимо жити за них. Слава Україні! Дякую, братове! Дякую, браття і сестри! Це була перша серія! Це була перша серія фільму «Вони боролись до загину» Ярослава Петровича Федорчука. Обов'язково подивіться другу, вона ще сильніша, ще динамічніша. В цій серії буде показано повстання, єдине повстання за всю історію страшної імперської лук'янівської київської в'язниці нашої. Там, де караються і зараз наші хлопці, там, де каралася Юлія Тимошенко, там, де всі наші інші політв'язні. І ці хлопці холодноярці, 43 людини, не тільки атамани, інші підпільники, навіть один видатний вчений, який мав перевершити самого Сергія Корольова. Мушкет, по-моєму, Юрій Мушкет його з Полтавщини також. І вони повстали, вони вже виривалися назовні, але, всі вони там загинули. І останню кулю пустили собі. Цей епізод також буде в другій серії цього фільму. В другій серії буде також, як була боротьба під час Другої світової війни, яке було підпілля там, маловідомі сторінки історії. Тому не розходіться, друзі, не розходіться, подивіться другу серію. Минулого разу нам не вдалося її показати. Зараз ми її обов'язково покажемо після молитви. Готові святі отці? Вони там готуються, готові, так? Будь ласка, так, ми запрошуємо. А я з вами прощаюся до післязавтра, мене запрошують Трогобич. Сподіваюсь, завтра все буде нормально. До зустрічі в понеділок. Слава Україні! Я хотів би благословити нашого ведучого Володимира, щоб Господь допомагав йому на створення таких гарних фільмів. Ми обов'язково проконтролюємо, щоб другу серію поставили, щоб ви її подивилися. От, і я вже на деяких високих координаційних радах поставив питання вже зараз і відправив повідомлення, щоб вам допомогли виступати в темний час, тому що серед нас стоять освічені люди, які не тільки хочуть слухати бум-бум-бум-бум-бум і різні там такі речі, а й такі висококультурні, історичні речі, які допомагають нам пізнавати нашу історію і в тому об'єднуватися і перемагати. Зараз у нас унікальна подія. Ми будемо служити вечірню службу на цій сцені за Кам'янськом. Для того, щоб Господь допомагав всім нам. Щоб то, що вчора було неможливим, сьогодні ставало можливим. От бачите, і за пана Володимира теж йому відмовляли, казали, що в нічний час поставимо твої фільми. А в нічний час вже значно менше людей було би насолодитися цією історичною творчістю. І так само для нас було неймовірно, що от ми можемо так от вільно служити сьогодні пане Хридові, служили за тим, хто був, хто знає, слово сказати, так знаєте, не було тиску часу. Так само і вечірні служби, щоб ми служили спільно з вами. Для нас ми хвилюємося, я скажу вам, і ця молитва буде унікальна. От. Але я вірю, що Господь управить, і фільм буде гарний, історичний, денний час, коли ви будете в такому бадьорому стані. І так само, як помолитися зможете спільно з нами для нашої спільної перемоги. Благословить Бог нас, завжди нині Бог за час, на віки віки. Слава тобі, Боже, слава тобі, так тебе зайвні жителі душі істини, щось тут істинця наповняє, так добре життя.
Дякую.